З вами медовий хлопчик. Дякую, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Доброго ранку. Ранку. Да, доброго ранку теж. Так, містер Пчеловод. Так, що ми тоді зробимо? Ми тоді ставимо. Раз ти просиш сирок з пітрою. І потім ти просиш мене чомусь того нема. Значить сметану тому ставимо. Будемо сьогодні робити, щоб я вам позакривав. Цей. Так. Ну зараз дивимося, що в нас є. Оу. Воно там зробилося щось з цього. А, цукор. На цукор ставимо однозначно. Так, цукор ставимо однозначно. А морозиво, коричневе. Ялки-палки, морозиво нема. Так, ну тут ставимо підряд. Тут ясне як сонце. Тут теж ставимо корм, якого не буде багато. Це початок того всього. А ну зараз зайдемо в долину, подивимося, що в долині твориться. Мені треба долина. Зараз подивимося, що в долині. Так, долина. Покормі козу, посаді перед чилі. О, слухай, а ми зараз візьмемо і засадимо. Тепер там чилі, перейдемо на 200 і поїдемо ще трохи. Перед чилі. Чилі 90, 120. Більше не будемо нічого робити. Карту буду мати народ. 200. Я до 500 не дійду. Супер. Гра, кава. Так, посіті одно, собери красне жетони. Ну. Так, красне жетони я зібрав. От де взяти рибну лавку тут? Ну от де взяти рибну лавку. Так, ну ми ясно, як сонце, їдемо туди. Не підфартило. Та я би з задоволенням посидів одну рибну лавку, але я її не бачу тої рибної лавки. Їхати сюди, їхати туди. Ті йолки-палки. Я не маю хліба, напевно, того. О, господи, даремно заїхав. Ну і все. Через 2 години буде новий. Через 2 години буде новий. А, чи віримо? Рибоплавом. Щось мені рибки захотілося. Так, ставимо підряд.
все, що можна поставити. А ні, тут ставимо поручні. І забираємо, дивимося, що у нас тут. Є. Зараз ми половимо. Так. Ні, а от тут я буду ловити нагачки кольорові. У мене є оця штука. П'ять-чотириста. Поняв? Так, а тут ми будемо ловити. Ловити на темні гачки. У нас там щось між іншим. Треба зловити на темні гачки. Лосось. 2 кілограма. Мало. Ух ти, 6536. Так. Так. Єх, лосось. 2800. Там, між іншим, щось є на темні гачки. А сюди будемо темні гачки ставити. А воно зараз закінчиться, так. Це там не акція, а той мій ваучер. Ну що ж, нові ваучери, давайте прилітайте. Там, правда, діамантів нема. Серга. Ого. 6685. Так, все вроді би закинуло, так? А ну подивимося, там щось було на коричневий гачок. Ось як все зроблено. Тут на кольоровий. Там точно було щось на коричневий гачок. Золотий, на коричневий тут зроблено все. А може вже і все зроблено? Дивися, і тут все зло. Ого, коричневий, я ж говорю, сон. То, напевно, він десь ловиться. Ось десь отут, напевно. Або тут. Треба ловити там і там, на коричневого. На коричневий гачок. Так. Так, тут якась акція, напевно, є. А що за акція? За загрузку переходу. Нічого немає проти. Так, народ. Тому поливайте мені. Є. Скажу, що ти хочеш, містер пчеловод. Ага. Єсть, маєш. Ні, спочатку давай пароплав закриємо. Так, пароплавчик закриємо. Є 974.
Так, а ну давай подивимося, що воно з чаєм робиться. Це нам потрібно оцей от чай з м'якою. Так, у нас нема чаю. А ну давай чай розставимо зараз. У нас і рису нема. У нас взагалі нічого нема. І гриби одні. Так. Ну, баклажани нема. Морку я не куплю. Давай садимо морку всю. Морку можна і не купити. 65 латука, ну купиш теж. Так, ну тут ставимо підряд все. У мене знову забитий. Да, приємно. Так, тут ішов чистого виставив всякі штуки. Вітаю. Так, а ми зараз будемо. Так, тут ми засадили. Добре, дивимося, що у нас тут. Так, Україна в мене щось купила. Так, пасалон нема як. А ми дивимося, що у нас тут. Так, що у нас тут. А, бачиш, мені треба сметану. Хлопчика нема. Абсолютно нічого нема. Так, ми нагодуємо тут. Нагодуємо тут. Спиш? Ти пішов спати. Так, а ми дивимося, що у нас тут. Так, я щось так бачу, що він заїхав тільки що. 34, і я свіжих не привезу. Готель. Бакалія. Кінотеатр, закусочна, спа-салон, магазин подарунків, бакалія, магазин подарунків, бакалія, пляжне кафе, закусочна, спа-салон, пляжне кафе, закусочна. Всі вдалося. Ні, можна привезти. 1, 2, 3. І містер Пчеловод. Можна. Ой, містер Пчеловод, ти якби зайнявся медом, ціни би тобі не було. З медом і воском завжди проблеми. Завжди. Так, динька є навіть в мене. О, малинового варення нема. Воску нема. Ребята, з воском завжди так. Так, персика нема. Так. Морозиво. Що вони всі морозиво хотять? Зварювали місце. Одне морозиво хотять. Так. А ну дивимося, тут позасинали, з'їлися і позасинали. Так, а ну дивимося, може ми когось кінотеатр.
Ну і що, і все, більше я не маю куди їх запихнути. Так, годуємо наших тваринок. То навіть не обговорюється. Взагалі треба було розпочати від них. Розпочати треба було, щоб ми їх нагодували. Боже, як тут все просто? Все зрозуміло. Будуєш тварин, вони тобі дають покорм зробити. Покорм зробити треба посіяти то і то. Якщо не сієш, то повинен купити. Все. Так. Воно цікаво, скільки та риба. 11 годин буде. Так, тут нема що вже. Але 550 навіть не було. Я ще за цю групу, по-моєму, один раз тільки 550 набував. За 2 години буде новий цей. Так, тут вроді би все. М'яса зараз не буде. Так. Молоко, слава Богу, є. Так. Моркви нема. А я казав, що з морквою можуть бути проблеми. Так, там дивимося. О, давай що зимово. Давай. Оце вот зима. Зараз будуть діаманти. Вау. Ну що, може хтось мені морку продасть? Жарений. О, мужик. Ну, мужик, ти дав. Пилка навіть пішла. Я казав, що морки може не бути взагалі. Так. От тут я візьму. Хоча відверто сказати, то я раніше за тим бігав. Тепер мені того. Ну давай ще за жареним луком зайдемо. Раптом він ще щось виставив. Капець. Куди морку нема? Так, давайте пройдемося. Малинове варення. Я не знаю, чого вони всі хочуть таке малинове варення. Так, 2 простих піцца. Ми зараз дивимося, що у нас тут буде. 2 простих піцца. Є. Тепер так. Мед. Ну, ставимо тоді той. А що я поставлю? Можу ставити. Так, то ми поставимо робити. Це називається начос. Персики. Ну, тоді беремо, ставимо ще один начос. Беремо персики. О, одно не підлив мені. Так. 2 персика зараз ставимо. В готелі персики хотіли. Так, і привезти нема в кого нічого. Все, як виходив. Так, я розумію, але мені, щоб поставити оцей сливовий смузі, мені потрібен мед. Меда я не маю. Так.
А меда я не маю, і моргу я не маю. Ну що ж. Ставимо тоді те, що є в наявності, і візьмемо, нагодуємо курочок. Тут нічого, тут нічого, тут моркови нема. 40-20? Не поняв, як то в мене може бути 20 зуб того плану. Так, ставимо шаликів побільше. Мені потім треба буде на перегонах зробити сорочку. О, є один. Ставимо тоді сюди. Щоб брати 26, 23, на смисл. Так, 11. 46, тих 33. Так, 17. Моркву. Ну що за? Ага. Пилка. Ну пилка теж нічого. 30, 30, 17, 17, нехай буде, потім буде на продажу. Так, майонезу нема, тому добре. Майонез ставимо, оливки нема. Так. Ну, а тут що? Нічого я не можу поставити, да? Ставимо підряд. Буде багато, на продаж піде. Воно продається тільки так. Бургери. Тут в мене є багато. Взагалі нічого нема. Навіть нема що поставити. Морку. Морку, може зараз я куплю морку. А ну може зараз тут морку вистави. Чекай, або подійшов цю кукурудзу. Беремо. Так. Малина зараз подивимося, беремо. Так, тут ще була ежевіка, по-моєму, беремо. Да, дві ежевіки. Соя. Давай візьмемо. Ладно. Моркви нема. Ось так от з морквою. Тут молоко, ну, пацанчик, ми беремо тоді все в тебе. За молоко. Молоко – це дуже потрібна штука. Дуже потрібна. Це, блін. Так. Моркви нема. Давай, може, ми їх нагодуємо. Я трохи моркви маю. Так, щоб наші коники мали що їсти. Наші ослики. Так, ставимо далі. Щось не зрозумів. Я що? Я ж вставив слідки золота. То вже нові. То я не доставив. 9. Срібло треба ставити. Ага, дивимося, що у нас тут. А воно нема що ставити. Дивіться. Одного. Тут батончики надо ставимо.
Так. Амонтовичик. Що з нашими бджілками? А як то в мене тільки три? Так, полив. Так. Поставимо тоді тут на продажу. Десь маємо повну. Так, ясно. Ну тут все працює, а тут не працює. Чекай, тут ми нічого не маємо. Ну по суті всі фабрики, всі механізми, все працює. Корм робиться. Бджілки политі. О, морква є. Беремо морку. Що є та морква? Ну, беремо. Ще морква є. І не морозиво навіть є. Пшеницю по копійці беремо. То... Навіть не обговорюється, ще пшеничка є. Ще пшеничка є. По копійці десяток беремо. Болтів стільки. Да, комусь повезло. Так, ну що? Все ми запустили, все у нас працює. Пишіть гарні, приємні коментарі, підписуйтеся, хто ще не підписався, буде ще контент.